Капітальний ремонт дороги розділив жителів села Піщани на Черкащині. Населений пункт розрізає траса державного значення, і за новим планом облавтодор не передбачив автомобільного з'їзду до населеного пункту, а той, що існував раніше, визнали самовільно створеним. На місці старого спуску недовзі мають з'явитися колесовідбійники. До найближчого проєктного, кажуть місцеві, діставатися довго, незручно і незвично. Життя поділеного селища бачила Яна Ломаренко. Наталія Ярмоленко по кілька разів на день перетинає трасу. Її город на іншому боці села. Нещодавно жінка дізналася, що скоро тут приберуть переїзд і встановлять відбійники. Будемо лазити через перебійник. Я ж не буду туди об'їжджати. Це раз. А по-друге, ламати кукурузу мені треба. Мені треба мішок кукурузи чи два везти. Як мені його через відбійник пересаджувати? Обурена не лише Наталя. Більшість селян організували збори, щоб вирішити, як їм лишити з'їзд на інший бік села. Прийшла сюди і найстарша жителька відрізаної частини села, 86-річна Ганна. До церкви. Церква є, он потім там. Я туди до церкви. Ну, останній путь мене, щоб от провадили. Нема куди. Мені хочеться тільки тією дорогою, тільки я прожила. Ця дорога, тільки я живу, тільки я тут. В 55-му году я прийшла сюди. Спуск із траси тут був завжди, але на початку цього літа дорожники почали капітально ремонтувати дорогу державного значення, яка проходить через усе село. За планом мають облаштувати освітлення, переходи, зупинки та з'їзди. Крім одного, яким користуються сотні мешканців Піщаної. Якщо цю дорогу нам перекриють, це нам ще горло перекриють. Нам не буде як ні дихати, ні, ну як нам добиратися, до нас ні скора не доїде. Ось у знак. Двохсторонній переїзд, остановка та, що стара ще осталась. Ще воно зразу все є. І знак із Києва, як ми їдемо, це перехресток. Це перехрестя законне, каже житель Піщаної Віктор, а тому не розуміє, чому з'їзд закриють. Селяни вже зверталися до служби автомобільних доріг, але безрезультатно. І з'ясувалося, що на цей переїзд потрібно 7 400 000. Як альтернативу запропонували нам селом зібрати ці кошти, виготовити документацію і зробити собі переїзд. До цього села є єдиний облаштований з'їзд. Утім, до нього треба проїхати 1.5 кілометра по бездоріжжю. А під час дощів та снігу дорога до нового з'їзду стане непроїзна, каже голова села. Але цього дорожники не врахували, як і побажання місцевих. В обласній службі автодоріг з'їзд, який просять залишити селяни, називають небезпечним. Тому його перенесли трохи далі. Якщо тут буде влаштовано з'їзд і тут виїзд з села, то тут буде місце концентрації ДТП. Цей з'їзд, який був раніше, це був самовільно влаштований з'їзд людьми, і щоб їм було зручно. Але згідно нових правил ДБН, згідно схеми організації дорожнього руху, яка узгоджена з Національною поліцією, цього з'їзду там не буде. Люди ж лишатися відірваними від світу не хочуть, тому запевняють, що якщо до них не дослухаються, перекриватимуть трасу. Яна Вимаренко, В'ячеслав Ромадан, Черкаська область, 5 канал. Твій український.